Археологічний привіт з доколумбійських часів. У Перу виявили давній мурал, що належить каральській цивілізації. Знахідці приблизно 3800 років. Фрагмент дістали під час розкопок на півночі країни. Уламок оздоблений зображеннями людських облич і зміїв, символу родючості землі. Каральську цивілізацію вважають найдавнішою на території обох Америк, а зникла вона за невідомих обставин приблизно у 1600 році до нашої ери.